Сьогодні ми поговоримо з вами про знижки стипендій для українських студентів в різних куточках світу, від європейських країн до Північної Америки. На превеликий жаль, не всі абсолютно стипендії війшли в нашу презентацію. Дуже важко протягом цієї години покрити весь світовий ринок. Тому одразу хочу сказати для наших учасників, що ми будемо повторювати цю презентацію більш детально по різним країнам. Будемо акцентувати вашу увагу конкретно на європейських країнах, на країнах Північної Америки окремо по Канаді, окремо по Сполучених Штатах. Сьогодні я дам таку загальну картинку. А якщо хтось приймає участь у наших вебінарах, то можливо, ви бачили десь місяць тому ми записували великий вебінар. Ми розказували про 14 навчальних закладів в Канаді, які дали domestic tuition саме на цей навчальний рік. І це одна з. І які я обов'язково хочу наголосити вашу увагу, що слідкуйте за знижками. Ті знижки, які ми презентуємо зараз, вони актуальні на сьогоднішній момент. Особливо дуже багато знижок дали наші партнери саме для тих, хто приймає участь у виставці. Ви всі реєструвалися, і ми бачимо ваші електронні адреси. Тому, коли ви будете звертатися, і ми ділимося цією базою з нашими партнерами. Тому, коли ви будете звертатися за знижками в навчальні заклади, вони мають підтвердити у нас, що ви були учасниками виставки. Я буду наголошувати на тих навчальних закладах, які дали знижки конкретно для учасників, а які дали знижки на загал, і ну, які це можливості нові для вас відкривають. Взагалі, навіщо ми це робимо і чому. Ми вважаємо себе експертами у цій галузі. Ми займаємося освітою більше 25 років. Ми працюємо з різними куточками світу. Маємо студентів від Австралії до Канади, Сингапур, Китай і Корея. А ну і відповідно ті країни, які у нас є в Європі, практично вся Європа ми співпрацюємо багато років. Окрім того, хочу зазначити, що деякі навчальні заклади, які дають нам знижку, вони змінюють свою позицію і якісь бюджети в них вичерпуються. Тому ті знижки, які були, наприклад, там в 22-му році, коли нам клієнти кажуть, о, в 22-му році діти поїхали навчатися, наприклад, в готельний університет, в університет готельного готельної справи. У Швейцарію безкоштовно так це було в 22-му році, і в нас таких студентів слава Богу, є декілька. Вони успішно зараз навчаються, але на сьогодні знижки змінилися, і вже таких на 100% знижок, коли покривалим студентам і проживання, і харчування на превеликий жаль немає. Але натомість ми маємо стипендіальні програми, коли ви можете приймати участь, коли ви можете підтверджувати підтверджувати рівень своєї академічної успішності чи рівень вашого соціального служіння, лідерських навичок, участі в різних олімпіадах чи будь-яких інших нагород в різних галузях. Ви так само маєте можливість отримувати додаткові стипендії. Саме про це ми сьогодні поговоримо. А, знову ж таки наголошую, це не весь перелік стипендій, якими ми на сьогодні володіємо. Фізично не можемо це вложити, вкласти в одну годину презентації. Тому протягом наступних трьох тижнів по кожній країні будуть вебінари ще й окремо. Долучайтеся потім на ті країни, де вам цікаво. І тепер про Європу. Європа на сьогодні прийняла найбільшу кількість українських студентів, і у нас з вами є. А, Декілька країн, які дають безкоштовну освіту, якщо ми спілкуємося з вами тією мовою, на якій викладається в університеті такі країни, як Чехія, Словаччина, це безкоштовна мова, безкоштовна освіта чешською чи словацькою. Якщо, наприклад, ви в Німеччині, але ніколи не, нав... не вивчали німецьку мову і хочете навчатися англійською, така можливість у вас є. Якщо ви хочете навчатися німецькою мовою. Конкурс в університетах досить високий, але все одно це можливо, то вартість навчання не буде безкоштовною, як в Чехії чи в Словаччині, але вона буде коштувати таких дуже дуже умовних коштів, там, наприклад, від 200 євро до 500 євро. Швейцарська школа туризму, як я вже зазначала, вони продовжують давати нам стипендії, і для учасників виставки у нас є знижки 70 і 50% на вартість освіти, ну і 30%. Це стандартна знижка для всіх наших клієнтів. 70 і 50% отримують студенти після подачі додаткових документів на отримання стипендій і після проходження співбесіди. З 70% покриття у нас таких студентів буде двоє. Дві стипендії ми маємо, і 50% покриття у нас таких студентів буде п'ять. Тож, будь ласка, можливо, один із них є серед вас. Ну і почнемо в першу чергу з тих країн, де є безкоштовне навчання, як я вже казала, Чехія. Ми маємо взагалі в Чехії, ми маємо більше 200 державних навчальних закладів. Хоча країна сама по собі невелика, але багато знаних університетів університетів, які дають дуже гарну освіту в сфері медицини, it технологій. Автомобільна індустрія. Тут є багато міжнародних автомобільних компаній, які побудували свої заводи, і тому цей фах в Чехії буде дуже цікавим. І ми маємо знижки від школи, мовної школи. Ну, я б назвала це навіть не мовною школою, а така фундація, яка готує студентів до вступу в державні навчальні заклади. Ми співпрацюємо з ними дуже багато років. Бачимо гарні результати наших студентів. І найголовніше, ми бачимо, що студенти, які закінчують підготовчу програму, без жодних проблем стають студентами університетів. Не обов'язково найкраще, тому що, окрім володіння чешською мовою, ви маєте мати ще досить високі академічні навички, і це те, що у вас вже є в портфоліо, змінити цього ніяким чином ми не можемо. Тож знижки на програми. Підготовки програма взагалі стартує від 4,5 тисяч євро на рік для всіх учасників виставки. Ми маємо 300 євро знижку на цю програму. Окрім того, студенти, які зараз перебувають в Чехії і знаходяться під статусом захисту країни, вони мають ще додаткові внутрішні знижки, і можуть отримати додаткові стипендії всередині країни. Далі, німеччина навчання німецькою мовою, пам'ятаєте, я казала коштує якихось умовних коштів. Але дуже багато людей виїхали в німеччину, хто на превеликий жаль не володіє німецькою, і все одно навчання в університеті дитина закінчує школу. Має йти в університет. Якщо ви навчалися продовжувати, навчалися онлайн. І хочете продовжити навчання в Німеччині англійською мовою. Ми маємо дуже гарних партнерів. Це міжнародна школа менеджменту, які дають освіту не тільки в сфері бізнесу та менеджменту, дають освіту в сфері права, а дають освіту в сфері нерухомості, спортивного менеджменту. Дуже гарний навчальний заклад для тих, хто хоче. Далі будувати свою кар'єру в міжнародних компаніях, тому що протягом навчання ви і так вивчите німецьку, а англійська мова все таки є мовою світу, і ми маємо е, знижку на навчання 1500 євро для всіх студентів, які подаються до 15 березня. О, сорі, а до 15 квітня, вибачте, до 15 квітня. Далі ще один університет в Німеччині, який викладає англійською мовою. Університет дає 50% знижку для студентів, які мали високий рівень академічної успішності з України, які можуть це, а, і які до того ж а, можуть підтвердити свій рівень англійської мови з сертифікатами IELTS. І для тих, хто а, заходить на програму незалежно від того. Яка у вас була успішність, і ви є громадянином України, всі отримують знижку 40%. Університет тримає ці знижки з 2022 року. Тож ми дуже вдячні. Це дуже великі, дуже великі знижки. Взагалі, це дуже великий бюджет для університету. Школа туризму в Швейцарії, яку я зазначала, в 2022 році вони прийняли наших студентів повністю безкоштовно до себе на навчання. Ми платили умовну тільки академічну реєстрацію, яку потрібно було зробити. А проживання, харчування і навчання школа покрила інститут, покрив сам. На сьогодні ми маємо знижки 70%, 50% і 30%. Тих, хто хоче розглянути цей навчальний заклад як свою базову освіту в Європі. А, будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо вам підготувати портфоліо, і ми плануємо. Е, до речі, е, е, шановні колеги, хто зі мною зараз е, Олена, скажи нам, будь ласка, ми проводимо презентацію сьогодні за цим навчальним закладом. і У нас будуть наші студенти. вже проводили і буде виконати канал. Да. Угу. Там було два, наші, було два наші студенти. Дуже цікава була презентація, неймовірна, просто неймовірна. Добре, вона буде в записі в нас на Ютубі. А мені здається, що а, я бачу в групі одну з наших клієнтів, кого дитина зараз навчається а, в цьому університеті, якщо я не помиляюсь. Добре. А, тому дуже гарний навчальний заклад. Цікаве стажування, діти проходять, і 70% знижка ну це дуже гарна знижка. А, тому, якщо цікаво, передивіться а, наш вебінар стосовно а, інституту туризму і менеджменту в Швейцарії, а, мені здається, це один з кращих варіантів, якщо ми говоримо про європейську освіту. і одна з найбільших знижок. Далі, Польща, Польща традиційно одне з тих місць, де дуже багато наших студентів, і Польща дуже підтримує. На сьогодні особливо освітні навчальні заклади дуже підтримують наших дітей. Стипендії тут ну від двадцяти від 25% до а, 70 на вартість. А будь ласка, виключіть ваш мікрофончик. Дякую. А, окрім того, різні факти, все, що ви тільки можете собі нафантазувати, є в польських навчальних закладах. А, Конкретно колегіум Вінчі, вони більше, я б сказала, такий технічний навчальний заклад. У них дуже гарні інноваційні програми з IT-технологій, з інформатики, з графічного дизайну, з розробки ігор. Дуже гарний навчальний заклад для тих, хто мріє мріє про освіту в it сфері Економіко-гуманітарна академія у Варшаві. Так само з року в рік вони підтримують наших студентів. Цей рік не став виключенням, і ми маємо дуже гарні від них стипендії: від 525 злотих до 1025 знижка на програму. Ну, це вважайте, якщо ви обираєте програму за 4 тисячі злотих, це 25% від вашої вартості. А тут більше буде бізнесових напрямків. Ну, сама назва навчального закладу. Про це нам говорить, але дуже цікавий факт з кібербезпеки. І тут кібербезпека поділяється на два напрямки: кібербезпека, коли ми говоримо, безпека даних і фінансова безпека. Дуже цікавий навчальний заклад. Раджу вам. Вивчити його більше детально, якщо вам потрібна буде допомога в отриманні стипендії, звертайтесь. Ці стипендії, якщо ви бачите від навчальних закладів Польщі, це для учасників виставки, акцентую вашу увагу. Так само, як і для готельної школи бізнесу. Тому що загальна знижка в готельній школи бізнесу для українських студентів залишилася на рівні 30%. Натомість, як ви пам'ятаєте, я наголошувала на знижці 70 і 50%. І хтось буде щасливим. Отримувачем таких стипендій. Вроцлавська академія бізнесу дуже цікава академія. Тут викладання йде не тільки польською, але й англійською мовою. І на цьому мені більше б хотілося зосередити вашу увагу, коли ви вибираєте освіту в Польщі. Якщо ви плануєте далі переміщатися і стати людиною світу, зверніть свою увагу на викладання англійською мовою. Тут буде більше про управління, про менеджмент. Uh, і буде інформатика і кібербезпека, так само в них буде, але це буде більше про кібербезпеку даних. Далі наступний навчальний заклад це Словаччина. Далі буде низка університетів в Словаччині. Університет Яна Каменського найбільший університет, він знаходиться в Братиславі, має дуже багато різних факультетів, включаючи медичний факультет. Навчання на будь-якому факультеті університету, якщо ми розглядаємо його словацькою мовою, буде безкоштовним. А ми багато років з словаччиною, і цього року, ну я думаю, найбільша кількість студентів, тому що студенти мали вивчити мали можливість вже вивчити словацьку мову. Якщо вам цікаво, ми маємо можливість готувати до іспитів словацької мови. Ми співпрацюємо з мовними школами по всій словаччині, і така можливість у нас є і онлайн, і якщо ви перебуваєте зараз безпосередньо в країні. Так само в багатьох університетах, на превеликий жаль, не всі фахи, але деякі фахи ви можете брати англійською мовою. Вартість навчання на англійській мові, як на мене, в словаччині, дуже демократична: від повтор від півтори до двох тисяч євро за рік. Єдине Едина... виключення буде медичний факультет. Медичний факультет буде на рівні 9 тисяч євро, якщо ви хочете навчатися англійською мовою. Далі, як я казала, ціла низка університетів, це технічний університет в Кошиці, це словацький технічний університет безпосередньо в Братиславі, це університет Павла Йозефа Шафаріка, дуже знаний, дуже гарний університет. А далі пряшківський університет в місті Пряшів. Якщо порівнювати цей університет, наприклад, з іншими, то вартість проживання в пряшеві буде значно дешевша ніж вартість проживання в Кошице чи в Братиславі. Тому, якщо ви хочете дуже, -дуже бюджетне навчання, я б радила розглядати саме такі університети, тому що якість освіти буде ну, дуже подібна. І потім перед вами все одно відкрита вся країна. Але протягом навчання ви маєте можливість значно зекономити на проживання, якщо перебуваєте в невеликому місті. Далі університет Матея Бела, а так само банська безтриця, це взагалі курортна, одне з курортних місць словаччини. Тут знаходиться дуже багато спа, тут знаходиться гірськолижні курорти, дуже гарна можливість отримати освіту. Вартість проживання, якщо ми говоримо протягом року, буде приємною влітку ціни будуть трошки вищими, ніж взагалі. Ну і тепер хотілося б більш детально зупинитися на Північній Америці, на Канаді і на Сполучених Штатах. Ми окремо, я не включила сьогодні інформацію по навчальним закладах зі Сполучених Штатів, тому що там, по-перше, їх дуже багато, і ми запланували вже цей вебінар окремим блоком. Тож, будь ласка, слідкуйте. Він пройде у нас за два тижні. Слідкуйте за нашими анонсами. І долучайтесь. Єдине, що хочу сказати, що так само, як і в Канаді, в Америці деякі навчальні заклади, ну практично в кожному штаті, ми маємо навчальний заклад, який дали нам in-state tuition. В Канаді це називається domestic tuition, як для локальних студентів. А в Америці це називається in-state, для тих, хто знаходиться безпосередньо в. Цьому штаті і є жителем конкретно цього штата, і таким чином вартість освіти в Канаді може бути о, сорі в Америці, може бути від півтори тисячі доларів до десь семи з половиною тисяч доларів, якщо ми говоримо про програми зі знижкою. Дуже багато навчальних закладів державного сектору саме ми радимо тим, хто мріє про освіту в ІТ-технологіях. Каліфорнія. Силіконова долина це така мека it технологій І якщо ви мрієте отримати освіту в цій галузі, я більше б радила звернути вашу увагу саме на Сполучені Штати. Ми презентуємо там дуже гарні державні навчальні заклади, які коштують там від 6,5-7,5 тисяч доларів на рік до 12. Ну і тепер Канада, Канада будь-яка взагалі будь-яке навчання, будь-яка програма освітня. Вона буде вимагати від вас певного рівня академічної англійської мови. Це не просто розмовна мова, академічна лексика і академічна мова є пріоритетом для вступу. На наше щастя, ми маємо дуже гарних партнерів в Канаді. Це Айлак like Education Group. це найбільша мовна школа Канади. Найбільша, не одна з найбільших. Ні, це найбільша мовна школа Канади. А ми з Айлаком like проводили дуже багато заходів. Ми в 2018 році вони приймали групу наших викладачів на стажування. Багато років поспіль вони приймають наші дитячі групи цього року. Так само разом зі школою ЕЛАК ми проводимо наш унікальний дитячий табір на чотири тижні. А він буде включати дуже багато профорієнтації і зустріч в державних навчальних закладах безпосередньо в Торонто, і навіть на відстані там до 120 кілометрів ми будемо возити дітей, показувати їм навчальні заклади. Тож це наш давній давній партнер. Ми співпрацюємо з елаком більше 15 років. І ті знижки, які ми на сьогодні від них маємо, ми дуже вдячні, що кожного разу вони мають можливість надати якісь унікальні знижки. Наприклад, у них акція зі знижками закінчилася, але для всіх учасників виставки вони продовжили а, знижку, і всі учасники отримують зараз спеціальну ціну 100 доларів за тиждень, якщо ви бронюєте 16 тижнів. 100 доларів за тиждень вивчення англійської мови онлайн. Якщо ви знаходитесь в будь-якому куточку світу, окремо у нас буде презентація від Айлаку. Зараз запитаю колег, чи вона вже була Вже була презентація вже була. від Айлаку, буде в mm -hmm. запису. і я пропоную, тому що розраховували ж ми на Канаду, я зараз викладу можливо цю знижку для. Тому що знижка, незалежно від того, де ви знаходитесь, чи в Канаді, чи знаходитесь в Україні, в Європі, будь-де. Англійська мова вам потрібна, як повітря, ми вже розуміємо це з вами. І програма онлайн. Розклад, з сьомої ранку там, до дев'ятої вечора. В якому б часовому поясі ви не знаходилися, ви 100% зможете знайти той розклад, який буде відповідати вашим потребам. За 100 доларів на тиждень ви маєте. Кожного дня три уроки англійської мови, 15 уроків, то ви платите за урок менше 6 доларів, де є така вартість. І ви займаєтеся з канадськими викладачами. Це не українці, хто викладає англійську мову. Ні, це канадські викладачі. Якщо ви вивчаєте англійську мову, то для мене взагалі будь-яка мова це музика нашого вуха. Музика, яка має звучати в вашій голові. Якщо ви працюєте з українським викладачем, ну. Сто відсотково протягом року він вживає якісь українські слова. Чи ви будете працювати з канадським викладачем? У вас немає вибору, у вас звучить ця мова кожну секундочку. Тому а, я більше раджу працювати з канадськими викладачами і скористатися тією знижкою, яку ви зараз бачите: сто доларів на тиждень для вивчення англійської мови. Ну я не знаю іншої такої пропозиції. З урахуванням того, що ви займаєтеся кожного дня три уроки. Не три уроки, це дві пари, це три години ви займаєтеся кожного дня. Панірина добре Томсон Ріверс. Одну хвилинку по АЛАК да. унікальну пропозицію стосовно тих дітей, які знаходяться в Торонто. Літній табір. О, да, дякую тобі дуже. Літній О, табір О, їде у нас велика група дітей з України. Але ми запрошуємо і тих дітей, які зараз знаходяться в Канаді. Ви можете мешкати у себе в родині, а долучитися до наших дітей, які приїжджають з України. У нас буде більше 20 дітей буде в групі, які прилітають з України. Якщо ви хочете долучитися зараз ще до групи, то ми маємо можливість до 25 квітня додати ще дітей до нашої групи з вилітом навіть з України на групових квитках. Вони їдуть всі з супроводом дорослих. І найголовніший бонус, я б сказала так, нашої програми це профорієнтація. Профорієнтація, розуміння професій, відвідування навчальних закладів, тести, онлайн заняття до від'їзду, після від'їзду, супровід з професійними кар'єрними коучами. Ну, це унікальна можливість не тільки вивчити англійську, англійська, до речі, у нас буде інтенсивна, у нас буде 30 уроків на тиждень. То це буде шість уроків кожного дня англійської мови. Уявіть, з яким з рівнем англійської мови ваша дитина повернеться додому. А це в першу чергу буде розуміння того, куди я далі рухаюся, що я хочу, яку професію я хочу обрати. Ну і відповідно буде дуже багато конкурсів, подарунків. Всі навчальні заклади, які відвідують наші діти, подарують нашим дітям сертифікати на знижки на навчання. Не будемо цього зараз анонсувати. Доєднуйтеся до програми, я впевнена, це буде корисно вашим дітям. Більш детально ви можете почитати на нашому сайті, і мої колеги зараз покладуть в чат посилання на програму в наших соціальних мережах. Добре, тепер продовжуємо. Презентацію. Презентацію. Ага. Добре, дуже дякую, пані Олена. Продовжимо знижки в Канаді Томсон Ріверс університет. Я вже звертала на нього увагу на свої попередній презентації. Це один з навчальних закладів разом з КПУ, які найпершими підтримали наших студентів ще в травні 2022 року. Для всіх поточних студентів вони зробили а, domestic tuition одразу, і потім вже. Третій сезон поспіль вони дають нам Domestic Tuition для наших студентів. І замість 20 тисяч доларів ми маємо можливість сплачувати 5-700 за рік навчання в цьому університеті. Так само ми маємо тут знижки на всі програми, починаючи від трейд, робочих спеціальностей, будівництво спеціальності і закінчуючи магістерськими ступенями. Всі абсолютно програми в університеті дають Domestic Tuition для наших студентів. Далі, Northwest College. Так само ми вже зупинялися на цьому коледжі, і представник навчального закладу буде в нас завтра на презентації. Доєднуйтеся. Програми стартують 5 тисяч у нас зазначено від 3,5 тисяч деякі програми Стартують на рік. Державний навчальний заклад, так само, як і попередній. І вони, до речі, мають дуже багато програм онлайн. Ось тут би я хотіла б запросити. Всі, хто знаходиться в Канаді, незалежно від того, де ви знаходитеся. Наприклад, в деяких провінціях, таких як в дуже мало знижок для українських студентів. Обирайте програму в державних навчальних закладах в інших провінціях, і так само навчайтесь, отримуйте освіту за більш демократичними цінами. Далі, Норслайт College, Британська Колумбія. Він знаходиться на півночі Британської Колумбії, має сім кампусів. На чому хочу зупинити вашу увагу. Перше дуже багато робочих напрямків, дуже багато технічних напрямків в цьому регіоні, де знаходиться коледж, ми маємо найбільшу кількість відкритих робочих вакансій. Тут багато видобувних А, Сюди, коли наші студенти приїжджають і закінчують навчання, вони зазвичай на 3-5 років залишаються в регіоні для того, щоб заробити собі кошти і потім там придбати житло чи ще щось. Дуже гарне місце для того, щоб заробляти кошти. Як пам'ятаєте, ми вахтовим методом десь кудись ми їхали заробляти? Ось уявіть собі, що це така можливість саме в Канаді. Цей регіон один з найкращих і заробітної плати, і з можливості працевлаштування. І, окрім того, немає жодних вікових обмежень. На будь-які програми навчального закладу вартість навчання тут стартує на деяких програмах під 3,5 тисяч доларів. Дуже багато програм вони мають онлайн, і ви можете їх брати в будь-якому куточку Канади. Далі наступний знову ж таки державний навчальний заклад. Звертаю вашу увагу: Торонто of Management. Це певно один з небагатьох навчальних закладів, які дали domestic tuition для наших студентів. Тут є програми. З бізнесу, з маркетингу, з управління персоналом, фінансові програми фінансового менеджменту, фінансового управління і програми, дотичні до кібербезпеки. А більшість програм коштують від 6,5 тисяч доларів на рік. Це, ну, взагалі, такої вартості в інших навчальних закладах в Торонто ви не знайдете. Тому коледж знаходиться в самому центрі. На прямо напроти виходу з метро, і до того ж, вони мають свою мовну школу. Наприклад, якщо у вас дуже погана англійська, навіть на рівні 4-5-5-0, ви можете заходити на програми і починати з англійської мови. Вони дають нам знижки і на програми англійської мови, і на програми навчання. І паралельно, по мірі того, як ви піднімаєте свій рівень англійської мови, ви починаєте заходити на програму і ще продовжуєте англійську мову. Таким чином, почати навчання ви можете з будь-яким рівнем мови і дуже швидко бути залученими до навчальних програм. Окрім того, навчальний заклад пропонує дуже багато стажувань. І для мене, що є відмінною характеристикою Торонто School of Management, те, що більшість викладачів навчального закладу це практики. Це люди, які прийшли з бізнесу, які сьогодні і зараз або управляють своїми власними компаніями, або є керівниками в якихось круп... великих корпораціях. А... Тому досвід нетворкінгу того, як вони залучають потім на стажування в своїй компанії. Мені здається, дуже цікавий. і в першу чергу корисний. Ми розуміємо, що ринок праці не такий простий, як нам би хотілося. най лист лежить в чаті. Дякую дуже. College of Technology and Business. Він знаходиться в Анкувері. І тут більше програм буде націлено на IT спеціальності для, для тих, хто мріє взагалі про IT. Дуже раджу звернути вашу увагу. І тут вартість програми за рік 5 канадських доларів. Ну, як на мене, так само унікальна можливість отримати на сьогодні затребувану програму в різних галузях. Uh, на превеликий жаль, у них обмежена кількість онлайн-програм, але якщо ви знаходитесь в Ванкувері чи недалеко від Ванкувера, то для вас буде легко отримати тут освіту. Важливо теж тут uh, багато практиків-викладачів, викладачів практики вони залучають викладачів з сфери бізнесу. Для мене ось ці два навчальні заклади, які фокусуються на практичності освіти, ну, мені здається. Одними з лідерами в освіті, коли ми говоримо про вихід на ринок праці. Далі, Требас Інститут, це Монреаль-Квебек. Тут вартість навчання буде 6500 за всю програму викладання йдеться англійською мовою. В зв'язку з останніми змінами, які відбулися в законодавстві Канади. Ну, вартість дуже гарна. Але все-таки в Квебеку я більше б радила вам навчатися французькою мовою. А, і ми проводимо окремий вебінар. Я чому не зупиняюся детально на програмах навчання в Квебеку, тому що в нас є окремий вебінар, присвячений тільки цьому. А пані Олена, скажи нам, будь так, ласка, коли в нас вимагала у вебінар? два вебінари, два вебінари. Там дуже багато інформації. Ми uh -huh. поділимо, буде приватна школа і буде окреме навчання в вищих навчальних закладах. З дуже великими великими знижками, пропозиціями дуже цікавили. Mm -hmm. До речі, провінція Квебек одна з небагатьох, яка офіційно підтримала українських студентів, і там після вступу там ми виконуємо дві процедури. Студент вступає в навчальний заклад, а потім ми подаємо на державну стипендію. Там у нас є можливість навчатися за рік від 500 доларів за рік. Можна сплачувати, якщо ви готові навчатися французькою мовою, за умови, що ви закінчували французьку школу. І ми покажемо ось цей варіант, як ви можете зайти в французьку школу і далі закінчити, і далі переходити в навчальний заклад. Далі ми маємо. Ну далі е, ми маємо ще квантен політехнік, який. Е, на превеликий жаль, слайд не війшов до презентації, тому що ми нещодавно отримали від них наступне підтвердження на знижки. Квантен Політехнік, найбільший політехнічний університет Британської Колумбії, вони дають нам domestic tuition, і не тільки для тих, хто має коет, а взагалі для всіх українців. Вартість навчання програм стартує від 5200 за рік, 5200 канадських доларів. Це теж державний навчальний заклад. Вони мають більше 140 різних програм. По таким універси... по всім цим навчальним закладам ми проводили вже окремі вебінари, але зараз в зв'язку з тими змінами, які відбулися в імміграційному законодавстві, практично всі вебінари ми повторимо протягом наступних двох місяців. Тож, будь ласка, слідкуйте за нами. Не yeah. А, І хочу загально зупинитися на вимогах до вступу в навчальні заклади. Якщо це перша вища освіта, ми можемо здавати з вами або IELTS, або Duolingo. для наших клієнтів. Ми надаємо сертифікат на здачу Duolingo безкоштовно. Багато років співпрацюємо з Duolingo і маємо таку можливість. Звертаю вашу увагу, що рівень англійської на першу вищу освіту 6.0, 6.5. шість ми говорили з вами по of Management і. Технічний коледж у Ванкувері там можна почати навіть з рівнем 5.0.5.5. Це два навчальні заклади, які роблять таке виключення і паралельно з програмою дають англійську. Тож можете почати там заздалегідь. Якщо ми говоримо про другу вищу освіту, вони теж мають програми другої вищої освіти. І так само можна почати програми трошки з нижчим рівнем англійської мови. Окрім того, ми не додали ще сюди програми, які дотичні до наукових ступенів докторські програми. Uh, і це більш такі знаєте унікальні напрямки програми MBA, Тому якщо вам цікава освіта саме на такому високому академічному рівні, будь ласка, напишіть нам окремо. Ми проводили вже декілька вебінарів з цього напрямку, але просто задайте нам питання на найближчі два місяці. Ці вебінари не заплановані. Але якщо у вас є питання, ми з радістю на них відповімо. Добре, шановні гості. З радістю відповім на ваші питання. Ви бачите на екрані наші контакти. Наш центральний офіс знаходиться в Черкасах, і ми маємо свої офіси і в Польщі, і в Канаді. А незалежно від того, де ви знаходитеся, ми раді стати корисними. Ми працюємо практично в усіх часових поясах. Більшість наших менеджерів знаходяться в Україні. Деякі менеджери знаходяться зараз і в Канаді, і в Сполучених Штатах. Тому ми знаємо про що ми говоримо не тільки а, тому, що ми перебуваємо в цих країнах, тому що ми займаємося цим питанням більше 25 років. І цього року ми робимо дні відкритих дверей у себе на офісі, святкуємо своє 25-річчя і ділимося з вами своїми досягненнями. Добре, шановні гості, які ви маєте запитання, я рада стати корисною. Так чи досвід волонтерської роботи обов'язковий для вступу? Пані Наталя, він не є обов'язковим. Обов'язковим, ні, це неправильно було б сказати. Якщо ми говоримо про університети ліги плюща, то так він є обов'язковим. Прям ви без цього не можете подати документи. Якщо ми взагалі розглядаємо будь-який пересічний коледж, він не є обов'язковим. Шановні гості, які ще питання? Добре, а я та бачу, що ми коло пані було питання дуже цікаве стосовно мови навчання і май. в ще мають в так, В Швейцарії викладання англійською мовою, а вже ж. Але протягом навчання дивіться, що цікавого в Швейцарії, протягом навчання ви будете вивчати декілька мов. Викладання буде починатися англійською мовою, але ви будете вивчати і французьку, і німецьку. Уявіть, ваша дитина закінчує навчальний заклад. Ви вона вільно володіє п'ятьма мовами. Українська для деякого російська, англійська, німецька і французька, і дитина закінчує навчальний заклад ну, в одній з найбезпечніших а, країн світу, чи є медичні університети в Канаді. А, пане Андрій, дивіться, медичні університети є. Це називається Medical School. Але зайти в Medical School ви можете тільки після того, як ви закінчили бакалавську програму в дотичній сфері. Тому трошки це виглядає інакше, як це виглядає в європейських країнах чи в Україні. І це не тільки в Канаді, так, так само і в Америці. Ви заходите в medical school, це я по-нашому сказала медичну академію вже на спеціалізацію після того, як ви мали свій е бакалавський диплом. Це може бути хімія, біологія, нейронауки, е це може бути анатомія. Е Будь-який факт, який дотичний до цієї галузі, ваш рівень успішності має бути для того, щоб ви далі вступили на свою спеціалізацію з медицини. Ваш рівень успішності має бути вищий ніж 95%. Інакше просто не буде шансу вступити в Medical School. з власного досвіду. Вам скажу: ми маємо канадських студентів, які не пройшли за конкурсом медичних університетів Канади і їдуть навчатися в Австралію чи в Британію більше в Австралію, тому що в Британії так само великий конкурс. Так, чи подача документів усі ці заклади платна? Так, подача документів усі ці заклади платна, пані Наталя. Всі університети і коледжі мають аплікейшн фі. Абсолютно всі. Я не знаю такого навчального закладу, де немає аплікейшн фі. Польські університети всі мають аплікейшнфі. Вона буде в різна від 65 доларів до 250 доларів. За аплікаційну форму. Якщо ми подаємося на декілька фахів, дві оплати в декільких університетах, в декількох університетах можна податись, наприклад, на дві спеціальності. Не знаєте, де пройдете по конкурсу, за вартістю однієї. Тут потрібно вже враховувати а, в залежності від навчального закладу, але платна в усі навчальні заклади. Безкоштовної подачі, ну я не знаю таких університетів. Далі, приступив університет Братислави, на медика є вступні іспити. Якою мовою? Пане Андрій, словацькою ви маєте підтвердити рівень словацької мови. Так будуть вступні іспити. Англійською маєте підтвердити рівень англійської мови. На словацькій мові потрібно показати е, в словаччині 12-річна освіта, і потрібно показати ось ці предмети 12-го класу. Е, що ви володієте словацькою мовою? Якщо ми говоримо про вступ в медичний університет Братислави, е, ви відмінники 100%. І ви вивчали словацьку мову щонайменше два роки, інакше просто не пройдете по конкурсу. Так, чи можна подавати Так, можна подавати пані Наталя, в багато навчальних закладів. Зазвичай ми подаємо, якщо ми бачимо, що це конкурсний фах, наприклад, медицина, якось пан Андрій задає питання. Ми будемо подавати студентам. Uh, щонайменше в п'ять навчальних закладів. Ми не знаємо, де він пройде по конкурсу. Ми не знаємо, який конкурс буде конкретно цього року. Ми його можемо бачити там попередню, але фізично він буде відомий тільки наприкінці вступної кампанії. Так, щодо і саме проживання не входить у вартість. А де жити яка вартість? Плюс там проживання там, Ні. там проживання там. входить у вартість. Проживання входить. Вибачте, будь ласка, там дві програми: одна для тих, хто в Торонто, і їм не потрібні ага. проживання. І і друга програма там, де споживання перегляньте другу програму. Будь ласка, подивіться програми. Ні, програма для дітей, які виїжджають з України, все організовано. Трансфери з аеропорту, медичне страхування, проживання, харчування, екскурсії, все входить до програми. Все абсолютно, і до речі, хочу зазначити, що група летить з двома викладачами. Це викладачі, з якими ми багато років співпрацюємо. Вони не перший раз летять разом з нами в Канаду. Вони повністю. Скрізь супроводжують наших дітей. Діти їдуть на Ніагарський водоспад, їдуть в Діснейленд, в Вондерлен, це називається в Торонто. Екскурсійна програма взагалі супер. Подивіться. А, ну і профорієнтація. Так, як подавати оригінали тестату? Що ви маєте на увазі подавати пані Наталі оригінали тестату? Де з вас вимагають оригінали тестату? Ніде не вимагають оригінали тестату. Так, дякую велике. Я здаю, будь ласка. Так, які ще питаннячка? Добре, шановні гості, які ще маєте питання? Якщо ми говоримо про подачу документів, які підтверджують, які підтверджують рівень вашої освіти, зараз ми подаємо з серпня минулого року учнів 12 класу, ми подаємо в навчальні заклади. Таким чином, діти ще не закінчили школу, вони не мають атестатів, а вони вже подають свої документи в навчальні заклади. Потрібно подавати успішність за останні три роки. Це стосується Північної Америки, це те саме стосується Швейцарії. це те саме стосується Іспанії. Якщо ми говоримо про інші країни, тут документи студента ми подаємо заздалегідь, наприклад, Польща, Словаччина, ми подаємо документи студента заздалегідь. Але зарахований він буде за підсумками того, як коли ми вже отримаємо атестат, тому що успішність його в атестаті буде важлива. Буде подаватися переклад атестату відповідно до навчального закладу. Переклади атестату про повну середню освіту будуть мати певні вимоги. У кожного навчального закладу вони будуть різні. Уважно це читайте на сайтах навчальних закладів. Вступні іспити будуть відбуватися, якщо це буде медичний факультет в Словаччині. Якщо це буде Німеччина, будуть вступні іспити. Якщо це будуть конкурсні програми, наприклад, Швейцарія, школа туризму, там буде конкурс, і ви будете проходити писати своє СЕП, подавати мотиваційний лист, давати дуже багато додаткових документів, які підтверджують те, що ви можете отримати цю стипендію, і потім ще проходите співбесіду. Словаччині на медичному факультеті додатково буде співбесіда, Вона буде словацькою мовою. Співбесіда в Швейцарії буде англійською мовою. Чехії на медика потрібна чешська мова, b 2 c 1 Чешська мова b 2 c 1 в залежності від конкурсу, в залежності від того, в який університет. Якщо це буде Карлов університет, це буде C1. Якщо ви поїдете в університет в Борно, так само буде C1. Але якщо ви поїдете в трошки менші університети, і будете вступати на медичний факультет, там десь можна спробувати пройти за конкурсом на рівні b 2 Зазвичай чешську мову наші діти вивчають за рік на рівень. Навіть на рівень сі 1 якщо діти наполегливі, навчаються безпосередньо в Чехії до рівня Сі 1 можете дотягти. Що маєте за останні три роки? Це мається табелі за останні три роки, табелі за останні два роки. А за дев'ятий клас ви маєте атестат про неповну середню освіту. Таким чином, атестат за дев'ятий клас, табель за десятий і поточна успішність за одинадцятий клас. Ця вся інформація є на сайті навчальних закладів. Там, в залежності від того, який це навчальний заклад, пані Наталя. Там будуть свої вимоги і подача в деякі навчальні заклади. Це буде три окремих документи в деякі навчальні заклади. Це буде один документ, в якому має це буде назначити так. Всі індивідуальні консультації платні. Загальні вебінари ми всі проводимо безкоштовно. Як ви бачите, ми працюємо вчора і сьогодні. По 14 годин на день тож всі ці загальні вебінари на нашому каналі YouTube, багато відео, все це ми робимо безкоштовно на великий загал. А якщо ми говоримо про індивідуальну роботу, то не маємо такої можливості проводити це безкоштовно. Консультація коштує, якщо це перша ваша вища освіта, і ви далі будете з нами йти на супровід, це буде коштувати 300 доларів повністю. Розгляд всіх ваших документів. Якщо це друга вища освіта, ми будуємо для вас кар'єрний шлях. Це буде коштувати 350 доларів, і це буде кар'єрний шлях, це буде декілька сесій, аналіз ваших документів. Ось таким чином це працює. Якщо вас цікавить повний супровід, то вартість консультації буде входити в повний супровід. І ми ще не зупинилися на програмах в Іспанії. Так само ми маємо окремо будемо проводити зустріч е, освіта в Іспанії. Ми маємо там дуже багато партнерських навчальних закладів, які дають знижки, кому буде цікаво навчатися саме іспанською мовою. А, будь ласочка, звертайтеся, ми раді стати корисними. А якщо ми говоримо ще про інші країни, такі як Великобританія, а, там немає загальних знижок, але є знижки по конкретним навчальним закладам. І у нас один з учасників, ми маємо серед наших гостей британську школу, яка дає. Вже третій рік поспіль вони дають дуже суттєві знижки. Перший рік вони давали нам 50-70% знижку. Зараз вони дають 30-40% знижки на свої програми. Тож, якщо комусь цікава Британія, там всі знижки індивідуальні, в залежності від того, яке ви маєте портфоліо і на що ми можемо разом з вами розраховувати. Це потрібно вивчати от окремо документи. А якщо говорити про інші країни, наприклад, Франція, цікавий варіант, якщо ви володієте французькою мовою, навчання буде. Так як само, як в Німеччині, десь від 50 євро за рік до 250-700 євро за рік. Французька мова має бути на рівні b 2 c 1 Потрібно буде здавати іспит з французької мови. Але якщо ми говоримо про перспективи, про ринок праці, то я більше б акцентувала вашу увагу на провінції Квебек. Так само навчання французькою мовою дасть вам можливість навчатися за 500-700 доларів за рік. Але натомість ви маєте значно більший ринок праці. Ви маєте більш гарантовану програму permanent residence. у Франції на сьогодні. У самій країні є свої економічні проблеми певні і рівень безробіття. Якщо ми порівнюємо дві країни, які перспективи пам'ятаєте? Ми починали з вами з того, що це інвестиція наш час, наші кошти. І наші затрати по взагалі вступу в навчальний заклад це наша інвестиція. Тому на виході ми маємо розуміти, що в нас є ринок праці, і ми розуміємо, куди ми далі йдемо по закінченні. Так і е, мої колеги виклали посилання на наш youtube канал. Будь ласка, передивіться, купу відео там маємо. Єдине, якщо ви дивитеся наші відео за 2022 рік, звертаю вашу увагу, що більшість знижок вже не працює. Тож долучайтеся до наступних вебінарів, ми будемо робити нові огляди ось протягом наступних двох тижнів. Долучайтеся. Так, у нас є курси. У нас ми безпосередньо не проводимо курси, але ми співпрацюємо з партнерами в Чехії, які е, дають курси з чешкою мовою, ми з радістю з вами поділимося. Так, Австрії після 11 без додаткового підготовчого року не обов'язково у відні. Якщо ми хочемо навчатися в Австрії на е, ні, не можемо вступити без додаткового року після 11 класу, так само, як в Німеччині. в Німеччині. В німецькі університети не можемо вступити без додаткового року, тому що у них 12-річна освіта. І ця програма буде називатися Student College. Практично те саме буде в Австрії. І ми, якщо ми готуємося, пане Станіслав, у державні навчальні заклади не обов'язково відні, але державний сектор освіти саму структуру буде мати таку саму. Натомість в Австрії ми маємо у відні, ми маємо приватніші навчальні заклади, які викладають англійською мовою. Так, ми можемо туди вступити відразу після 11 класу. Можемо понавчатися там рік англійською мовою чи німецькою, наприклад, якщо ви володієте. А потім переводитися в державні навчальні заклади по всій Австрії. І таким чином, ви у цей вже рік свого навчання закрили, і можете перевестися на там, половину першого чи на другий курс навіть державного навчального закладу, в залежності від того, яка у вас була успішність і який рівень у вас був німецької мови. На англійську мову ні, такого немає, а на німецьку можна, можна таке зробити, має бути у вас високий рівень успішності при вступі у словаччину. Який рівень? Якщо це будуть загальні фахи, якщо це буде менеджмент, фінанси, ви маєте показувати Б 2 Якщо це буде медицина, Б 2 B2, C1. Чи можна вступити в канадські університети після України? Так, пані Наталя, ми зазвичай всі наші діти. Завжди вступали в канадські і американські університети, до речі, про які ми будемо говорити на окремому вебінарі, одразу після школи. Але якщо ви зараз навчаєтеся в 11-му школі і очікуєте на свій атестат, після того, як ви отримуєте, ви вже нікуди не вступите, місць уже не буде. Вступна кампанія в Північній Америці починається за рік до початку програми. Зараз більшість наших студентів, які навчаються в 11 му класі, які ще не закінчили школу, вже зараховані до навчальних закладів туди, куди вони мріяли вступити. А вони навіть школу ще не закінчили. Наголошую на цьому. Тому, якщо ви розглядаєте вступ на цей вересень, ви мали це зробити позавчора. Ні, вступних іспитів немає, пані Наталя. Іспит дивіться, неправильно сказала Вступних іспитів в університетів. Немає, але буде іспит з мови з англійської мови. Ви маєте здати тест, або це буде до Олінго, Якщо його приймає навчальний заклад і ваша спеціальність, або це буде IELTS. Більшість університетів приймає Duolingo. Якщо це буде медицина, буде тільки IELTS. IELTS має бути академічний. Звертаю вашу увагу. Так само, як і Duolingo. Є два розряди: Duolingo. є академічний і звичайний. Duolingo даємо нашим клієнтам безкоштовний сертифікат на здачу іспиту Хочу Сказати, що у нас протягом останніх двох років дуже багато було випадків, коли. Студенти, школярі і батьки ставали студентами в одному й тому самому навчальному закладі. Батьки заходили на паттайм навчання а, і, наприклад, на магістратуру йшли. А студенти вступали в той самий навчальний заклад на бакалаврську програму. І ну, до цього в нас таких випадків було дуже мало. Останні два роки ну, показують нам взагалі інші тенденції. Коли батьки мотивовані, діти так само мотивовані, то навчання разом воно навіть прискорює, скажімо так, навчальний процес в контексті того, що ваша успішність буде значно кращою. У вас є додаткова мотивація. На вас дивиться ваша дитина. Як ви навчаєтеся? Так, чи є шанс вступити на університет? На наступний так, є є ще шанси на наступний, Будь ласка, можна розглянути ще січень, пані Наталя. Січень розглянути. Можна подивитися в залежності від того, який факт. На медицину вже місць немає, на it технології в більшості немає. Якщо це буде бізнес, що небудь таке загальне, ще можна подивитися вересень цього року. А взагалі-то потрібно дивитися в Канаді вже січень 25-го року. Так, доброго дня. Не побачила відкритих дверей для Canadian College of Technology and Business. Так, вони не приймають участь, вони окремо, ми з ними проводимо вебінар окремо, тому що просто Я в рамках дню. Передній вебінар зараз викладу. з YouTube. Вони попередньо були, Лін? Да, так, вони були попередньо, Я викладу попередній вебінар про SSTB. Ага, окей. Вони вже приймали участь. На превеликий жаль, не бачу вашого ім'я, iPhone юзер так, скільки повний супровід. Повний супровід коштує 1250 доларів. Сюди входить все абсолютно переклади ваших документів, подача в декілька навчальних закладів. Починається це з профорієнтації підбору навчальних закладів, побудовою того плану кар'єрного, про який я завжди кажу, куди ми рухаємося, да, яку освіту ми хочемо отримати. Всі переклади відповідно до вимог навчальних закладів, і це подача від трьох до п'яти навчальних закладів і безкоштовний сертифікат на здачу до Олінго. Яка вартість в Австрії англійською мовою? А, в залежності від навчального закладу, пані Олена, на превеликий жаль, в англомовних навчальних закладах в Австрії ми маємо дуже багато знижок. Середня вартість буде десь від 3,5 за семестр, таким чином, за рік ви десь заплатите від 5 до 7 тисяч євро за рік? В залежності знову ж таки від навчального закладу можна знайти щось трошки дешевше, але якщо це буде відень, і ви захочете навчатися. Англійською мовою в гарних навчальних закладах, тут десь розраховуєте на 7,5, від 7,5 до 9 навіть я б зазначила Відень. Добре, які ще маєте питання, шановні гості? Бачу, що а, саме стипендіальні Так, будь ласка, пані Олена, а, бачу, що саме стипендіальні програми взагалі можливості навчатися в різних куточках світу, цікавить назвами більше всього. Тож вивчайте англійську мову чи будь-яку іншу мову. Будуйте для себе кар'єрний план, мрійте, дивіться, чого ви хочете. Відкривайте таланти, свої власні, таланти ваших дітей для того, щоб ви знайшли саме той фах, який буде відповідати вашим потребам. Саме той фах, який буде не тільки давати вам якесь матеріальне винагороду, а буде заохочувати вас ментально. І ви будете розуміти, що рухаєтеся в. В гарному напрямку завжди маєте перспективи, це дуже важливо. Тому, обираючи фах, замисліться, куди вас проведе за декілька років. Чого більшого ви очікуєте від своєї роботи, як можна отримувати насолоду від того, що ви робите сьогодні і зараз? Я скажу, що я щаслива людина, я дуже люблю свою роботу. Коли я займаюся освітою, я маю можливість працювати з амбітними людьми, які хочуть змін і готові рухатися. Це такі самі наші клієнти. Це. Завжди успішні люди, завжди школярі, дорослі, немає різниці. Це люди, які хочуть більшого, хочуть розвитку і готові працювати над цим розвитком. Ті, хто тільки декларують, вони завжди залишаться на рівні декларації. Тож будьте тими, хто робить зміни в своєму житті і, взагалі, навколо себе. Ми раді стати корисними. Добре, дякуємо всім за увагу. Доєднуйтесь до наших наступних вебінарів, і ми чекаємо вас протягом наступних. Трьох тижнів на наші більш детальні вебінари за різними країнами за різними степени програмами в різних куточках світу. Гарного всім вечора до побачення.